Вітаю! У рамках проєкту «Виборчий округ» ми продовжуємо знайомити вас з діяльністю нинішніх депутатів Верховної Ради від Сумщини. Над якими законами вони працювали 4 роки з моменту обрання? Що роблять для розвитку своїх округів? Над чим працюють зараз? Та яке бачення мають з тих питань, що найбільше хвилюють жителів Сумщини? Сьогодні поговоримо з народним депутатом України 8-го скликання, членом фракції політичної партії «Народний фронт» Олегом Медуницею, якого обрали від виборчого округу номер 157. Одномандатний виборчий округ номер 157. До меж одномандатного виборчого округу номер 157 з центром у місті Суми входять Ковпаківський район, частина Зарічного району Сум, а також село Піщане разом з населеними пунктами Піщанської сільської ради. Орієнтовна кількість виборців – 179 тисяч. Обласний центр спеціалізується на машинобудуванні, хімічній та нафтохімічній, легкій та харчовій галузях промисловості. Середній розмір заробітної плати працівників у другому кварталі 2018 року склав 7971 гривню. На 1 жовтня найбільшим боржником з виплати заробітної плати є Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання, яке винне своїм працівникам 183,5 мільйона гривень. Отже, сьогодні маємо розмову з народним депутатом Олегом Медуницею. Пане Олеже, вітаю вас. Олег Медуниця. Олегу Медуниці 47 років. Народився у місті Суми. Вищу освіту здобув у Сумському державному педагогічному інституті імені Макаренка. За фахом – географія і біологія. Закінчив Національну академію державного управління при президентові України за спеціальністю «Управління суспільним розвитком». Після інституту працював учителем. Ще зі студентських років брав активну участь у громадському житті. Роботі у громадських організаціях присвятив понад 10 років. Двічі був заступником голови Сумської ОДА. Також працював начальником управління інформації та зв'язків з громадськістю Чернігівської ОДА. Учасник трьох революцій. У 1990-му студент брав участь у революції на граніті. У 2000-му координував рух сумських студентів проти об'єднання вузів. У 2013-2014-му виконував обов'язки заступника коменданта Майдану. На момент обрання депутатом очолював Сумську обласну громадську організацію «Бюро аналізу політики». Одружений. Має 3 дітей. Для початку матимете 5 хвилин, аби розповісти своїм виборцям, що робили останні 4 роки у Раді. Ну, дивіться, Верховна Рада зараз влаштована так, що кожен виборець може бачити, що робив його депутат. Ми зробили так, щоб кожен виборець бачив, скільки народний депутат знаходиться в Верховній Раді, як він голосує по будь-якому питанню. На сайті Верховної Ради є персональні сторінки кожного народного депутата, в тому числі моя. Там видно, скільки народний депутат написав законопроєктів, скільки цих законопроєктів прийнятих. Є хронологія виступів депутатів. Тому, якщо сконцентрувати в 5 хвилин те, що ми зробили, там, моя команда і я, за останні 4 роки, дуже важко. Якщо хтось хоче дізнатися більш детальну інформацію, от все розложено на сайті. Єдине, що я скажу, моїм гаслом, таким в моїй роботі, сам я для себе його придумав, це гасло, яке називається десь приблизно так – «Працюю для сумчан». Мені дуже важливо було, щоб місто, де мене обрали народним депутатом, отримало якісь додаткові важелі для свого розвитку. Звичайно, це в першу чергу фінанси, це нові добрі закони для місцевого самоврядування, це нові антикорупційні закони, які дозволяють виборцям тут на місці впливати на владу, в тому числі на місці, не тільки на Верховну Раду. Це нові механізми для контролю за бюджетом, в тому числі місцевим рівнем, і вплив на його формування. Над цим я працював 4 роки. Як це вдалося? Ну, ми можемо бачити, що місцеві бюджети зараз зовсім не такі, як було це, наприклад, в 2013 році, да? Коли у нас була при владі партія регіонів, але замість розвитку регіонів, навпаки, бюджетні потоки це були централізовані. Зараз ми
провели фінансову децентралізацію, ми збільшили в рази видатки розвитку місцевих громад, тому сумчани можуть бачити додаткові ліфти, додаткові тролейбуси, додаткові метри чи кілометри навіть асфальту покладені в Сумах, чи тротуарної плітки. Ну, це вже ж, от, що тут ложиться, як ці кошти витрачаються, це вже питання до місцевої влади. А ми відповідаємо за макрополітику. От результатом здійснення цієї макрополітики – це те, що ми маємо фактично самодостатні бюджети місцевих громад. Чи вистачає на все? Звичайно, не вистачає. Ну, у нас ніколи ніяких бюджетів не вистачало для того, щоб закрити всі потреби. Але я з впевненістю дивлюся в майбутнє. Я бачу, наприклад, що за 5-6 років, якщо політика не буде змінена стосовно фінансової децентралізації, суми будуть квітучим містом. І безвідносно, хто буде тут при владі, мером, чи хтось буде депутат, чи який буде депутатський склад місцевий. Фактично, ті кошти, які державою визначені як такі, які надіють місцевий бюджет, вони дозволяють розвивати місто. Тут питання до місцевої влади, як вони з цим справляться. Плюс ми зробили владу більш відкритою. Я, наприклад, був автором закону про відкритість публічних коштів. Тепер кожен громадянин може бачити фінансові потоки будь-якої бюджетної установи, в тому числі вашого телебачення, між іншим. Від адміністрації президента до якоїсь там далекої сільської ради все це видно, все це є в онлайні, всі платіжки, всі бюджетні витрати. Це друга сторона моєї діяльності. Плюс я оперативно намагаюся реагувати на ті оперативні виклики, які є в моєму місті, в місті Сумах. Ну, наприклад, у нас були потужні проблеми, пов'язані із функціонуванням ВАЦ МВО, ну, як люди кажуть, заводу Фрунзе. Ці проблеми не були створені за моєї каденції. Це проблема 11-го, 12-го, 13-го року, коли значна сума коштів була виведена з підприємства власниками. І фактично ті проблеми, які з заборгованістю по заробітній платі, з відсутністю нових замовлень, з невиконанням замовлень, які завод отримав, вони були закладені тоді. Але це потужно вплинуло на доходи місцевого бюджету. От в цьому році приблизно 200 мільйонів гривень місцевий бюджет недоотримає від того, що не працює завод Фрунзе. Ми знайшли компенсатори, зуміли переконати уряд в тому, що Сумам потрібне додаткове фінансування. Це додаткове фінансування в сумі в цьому році надходить із дорожнього фонду, і через Державний фонд регіонального розвитку, і через субвенцію по соціально-економічному розвитку, які суми отримує. Я би так оцінив приблизно ті кошти, які надійдуть десь в районі, ну, десь сотні мільйонів гривень. Ми частково компенсуємо Сумам ту втрату, яка відбулася за рахунок зупинки підприємства бюджетоутворюючого. Ну, це десь приблизно та моя робота за 4 роки і те, що зараз. За час роботи Верховної Ради цього скликання Олег Медуниця став співавтором 94 законопроєктів, подав 14 запитів, взяв участь у 92% голосувань, відвідував комітет у 77% випадків, проголосував проти фракції 16 разів. Про бюджет. Так, але про бюджет держави. Ви є членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Що наступного року планують фінансувати більше, а в яких галузях витрати навпаки зменшать? І, власне, чи з усім ви погоджуєтесь? Знаєте, колись, коли я перший раз став депутатом. У 2012 році Олега Медуницю обрали депутатом Верховної Ради у виборчому окрузі номер 157 від об'єднаної опозиції «Батьківщина». На той момент був членом партії «За Україну» В'ячеслава Кириленка. На парламентських виборах 2014 року Олег Медуниця знову став народним депутатом від 157-го виборчого округу. Тоді він балотувався від політичної партії «Народний фронт», членом якої є зараз. У Верховній Раді Олег Медуниця працює в Комітеті з питань бюджету. Основні напрямки роботи за передвиборчою програмою – посилення обороноздатності України, підтримка адміністративно-територіальної реформи, розширення свободи підприємницької діяльності, продовження реформ в освітній сфері на європейських засадах.
коли я перший раз став депутатом і виявив бажання, я тоді був фактично громадським активістом перед цим, я досліджував різні бюджетні питання, і коли виявив бажання працювати в бюджетному комітеті, у нас така була співбесіда коротка з керівниками фракції політичної, і вони мені: «Олег, ну чого ти йдеш в бюджетний комітет? Що ти там можеш поділити? Там, окрім боргів, більше ділити нічого». От ми зараз в такій ситуації, коли найбільшою статтею державного бюджету фактично буде це виплата зовнішнього боргу. Борги і зобов'язання, які були взяті Україною часів уряду Тимошенко-Януковича, вони величезні. Ми їх не можемо обійти, тому що буде дефолт. І дефолту реально треба боятися. Ми маємо зробити так, щоб ми виконали свої зовнішні обов'язки і виплатили ті борги, які були взяті. Для цього нам треба змінити в державі певні речі, в тому числі ціну на газ. Це дуже пов'язано, я про це скажу пізніше. Тому, на жаль, головною статтею бюджету наступного року – це борги. Проте ми збільшуємо інші видатки бюджету, традиційні. Це армія, ми від цього нікуди не дінемося, ми збільшуємо видатки на фінансування Збройних сил і взагалі всього комплексу, пов'язаних із обороною, бо у нас оборонні функції виконує не тільки армія, прикордонна служба, яка знаходиться в структурі Міністерства внутрішніх справ, Національна гвардія, яка так само знаходиться в структурі Міністерства внутрішніх справ, Сили спеціальних операцій, Служба безпеки України, Управління державної охорони – це ті функції, які під час, ті органи, які під час війни виконують функцію оборони. Ми їм майже 200 мільярдів даємо коштів. Ми, на жаль, змушені продовжити практику дотування пенсійного фонду. Ми 160 мільярдів гривень віддамо пенсійному фонду для того, щоб платити, ну, трохи збільшуємо пенсії. Якби ми зараз не давали ці 160 мільярдів пенсійному фонду, середній розмір пенсії в Україні був би 600 гривень. Ми на це піти не можемо. Ми виділяємо такі великі кошти для того, щоб платити ті пенсії, які зараз є. Ми збільшуємо видатки на освіту і на охорону здоров'я. Продовжуємо реалізацію проєкту «Нова українська школа». Продовжуємо медичну реформу і приступаємо до реформи тільки всього один рік. Бо багато хто із тих, хто не задоволений реформою, думає, що ми тут все, ми прийняли закон і все моментально, медицина має бути інша. Такого не буде. Реформа буде тривати декілька років. Перший етап ми пройшли, ми створили інститут первинної ланки, це сімейну медицину, дали, забезпечили нормальну, достойну заробітну плату сімейним лікарям. Тепер ми переходимо до іншого. Реформи екстреної медицини, реформи вторинного і третинного рівня. На це так само ми передбачаємо, на жаль, не в повній мірі кошти. Ми продовжуємо амбіційну програму дорожнього будівництва. Збільшуємо фінансування з державного, наповнення державного дорожнього фонду. Я був одним із авторів, правда, в попередньому скликанні закону про державний дорожній фонд. Я дуже радий, що в цьому році цей державний дорожній фонд запрацював. І ми в наступному бюджеті на 30% збільшуємо фінансування доріг, в тому числі для Сумщини. Бо кошти державного дорожнього фонду розподіляються автоматично. Ніякого ручника немає, все, от яка протяжність доріг, таку і отримують. Рік уже пройшов майже, так, після того, як запрацював дорожній фонд і після того, як передали дороги місцевого значення на баланс області. Можна вже робити перші висновки? Наскільки ефективно кошти використовуються? Наскільки область справляється з цими обсягами коштів і доріг? Нам дуже важко, ми не можемо контролювати, народні депутати, кожну гривню, яка є в бюджеті. Для цього ми створили і прийняли ці закони, які дозволяють кожному, в тому числі журналістам, контролювати виконання коштів. Я би, якщо говорити на рівні макрополітики, оцінив би успішність впровадження дорожнього фонду в Україні. Чому? Ну, наприклад, мій виборчий округ, в Суми вперше прийшла субвенція 45 мільйонів на будівництво сумських доріг. За 25 років нічого не приходило. Один раз 11 мільйонів дали на будівництво моста перехода з Роменської на 20 років перемоги. Все. Це була одноразова акція. Тепер на постійній основі дорожній фонд буде передавати кошти регіонам по всій Україні. Кошти державного дорожнього фонду розподіляються до рівня області. Тобто не Суми отримують кошти, отримує Сумська область.
І потім вже із обласної скарбниці ми отримуємо кошти на суму. Тобто голови місцевих державних адміністрацій, обласних державних адміністрацій мають визначати, які дороги треба, які ні. Інколи якісь великі проєкти ми фінансуємо окремим рядком. Ну, наприклад, сумчани нарікали на стан дороги на Харків, да, її фактично майже не було. Там від обласного центру Сум до Харкова там всього там 180 кілометрів, по 5-6 годин люди їхали. Зараз ми побудували фактично за рік. Дорого, але сучасну дорогу. В цьому році ми вже хочемо продовжити ремонт цієї дороги, яку ми побували від Охтирки до Харкова. Ми хочемо зробити сучасну дорогу від Охтирки до Сум. Ну, а там ділянка ми зроблена, на це ми заклали в першому читанні бюджет гроші. Плюс заклали гроші на дорогу Київ-Сум, яка так само, якби трохи так, по сільській мові, поізносилась за останні роки. Тут, до речі, в мене є питання. У нас влітку був Володимир Дученко, так, начальник інфраструктури ОДА управління. Ми говорили про дороги, програмі «Звіти наживо», і ми так трішки торкнулися питання, але важливого питання. Чи є у нас система в ремонті доріг? Бо ми зі свого боку дорогу на Харків, так, від Охтирки ремонтуємо. А Харків з свого боку до нас ремонтує дорогу? Дивіться, будівництво доріг для нас – це національний інфраструктурний проєкт. І перед тим, як його фінансувати, цей проєкт проходить рівні певні обговорення експертного і захисту. От дорога Охтирка-Харків – це класичний кейс, де цей проєкт був реалізований. Тобто це був проєкт самої важкої частини дороги з Сум до Харкова, який був експертами виписаний, оцінений, пройшов захист в Міністерстві інфраструктури, потім ми виділили на це фінансування. В незалежності від того, по якій території проходить ця дорога, по Сумській чи по Харківській області. Ділянка була зроблена як в межах Сумської області, так і в межах Харківської. Повертаючись до бюджету, так, до планів на 2019 рік, я запитувала і про те, куди збільшують видатки, так, і де зменшують. Про те, де зменшують видатки, ще розкажіть. Звучало таке питання, і деякі виступи з трибуни Верховної Ради, що ми нібито зменшуємо фінансування житлово-комунальних субсидій. Ніби воно так. Коли дивишся на цифру, то там в цьому бюджеті була більша цифра, а в наступному буде менша. Ну, але я, до речі, значу, в відкритих джерелах взяла так, що на 20% зменшиться фінансування, це правда. 16 але, мільярдів. Але це проблема, це не проблема взагалі, бо в минулому році у нас було недофінансування, в минулому. І ми це недофінансування заклали в бюджет цього року. І формально ми профінансували субсидії як цього року, так і минулого. От зараз такого переходного залишку субсидій, які треба буде фінансувати в наступному році, у нас не відбудеться. Субсидії раніше, в минулому році, у нас була перед підприємствами Сумщини величезна заборгованість по субсидіям. Перед підприємствами, організаціями, які виконували роботи, які надавали комунальні послуги. І заборгованість була там досить потужна. Я навіть виступав у Верховній Раді. Мінфін тоді ліквідував цю заборгованість. А ми на сесії Верховної Ради в минулому році, коли змінювали бюджет, то навіть додавали бюджетних коштів на фінансування субсидій. Тому у нас залишився цей перехідний залишок. Воно виглядає, як ніби ми скорочуємо. Насправді ми не скорочуємо. Я переконаний, що житлово-комунальних субсидій вистачить всім, тому це не вистачить всім того, щоб тим, хто отримав їх цього року, абсолютно, так? Бо точно. Цього року кількість зменшилася тих сімей значно, які отримують субсидії. Це була проблема, яку так само, до якої я долучився до її ліквідації. Це була постанова уряду про те, що вони змінили порядок нарахування субсидій. У нас цим займається уряд, бо багато хто думає, що це Верховна Рада. Це займається уряд, і я одразу, як тільки до мене на першому особистому прийомі звернулись люди про те, що вони не отримали субсидії, я одразу включився в роботу по тому, щоб повернути той порядок, який був станом на 2 травня цього року. І зрештою ми змусили уряд, тому що у нас парламентська демократія працює, змінити постанову, і тепер коло тих осіб, які отримують субсидії, навіть трохи збільшився.
хотіла б ще трохи поговорити про місцеві проблеми, так, про ті питання, з якими нам доводиться зіштовхуватися кожного дня в Сумах. Чи не найбільша проблема для жителів кінця жовтня і початку листопада – це опалювання в будинках, так, як і обслуговує котельня північного промвузла. Людям просто не вімкнули опалення через борги, які мала котельня, так, перед своїм поставщиком газу, перед постачальником, вибачте. Зараз газ є, опалення є. Але от 29 жовтня було засідання енергетичного штабу щодо ситуації цієї, і тоді ви сказали наступне. Зараз не час шукати винних, зараз необхідно швидко напрацювати комплекс управлінських рішень і повернути тепло в оселі сумчан. Як виходити з цієї ситуації далі? Підприємство котельні північного промузла, фактично це завод Фрунзе, заборгувало Нафтогазу 100 мільйонів гривень за спожитий газ. Взяли газу на 100 мільйонів, Нафтогаз прокредитував, виробили з нього тепло по тарифу, затвердженому НКРЕКП, продали це тепло населенню і електроенергію, до речі, виробили. Куди ділись гроші? Ну, де? Я вважаю, що зараз місцева влада має контролювати, куди діваються гроші з того, що зараз люди почнуть за тепло платити. І бюджет, до речі, через систему субсидій. В який спосіб? Хай домовляються з керівництвом заводу. Але жодна копійка, заплачена за тепло сумчанами, не має піти кудись в офшор. Вона має піти на розрахунок з Нафтогазом, на розрахунок з тими людьми, які працюють на котельні північного промвузла. І, можливо, погасити ті заборгованості, які є. Хоча це технічно дуже важко зробити, тому що рахунки заводу арештовані і першочергова вимога – заборгованість по заробітній платі – фактично зараз списується по рішенням судів та заборгованість, яка в тому числі буде платитись за рахунок того, що завод буде продавати сумчанам тепло, ну, клієнтам своїм. Як розв'язувати ситуацію? Потрібно швидко дуже прийняти нову схему теплопостачання міста Суми і знайти можливості, щоб ТОВ «Сумитеплоенерго», яке орендує Сумську ТЕЦ, ці технічні можливості, інженери говорять, що вони є, для того, щоб Супотеплоенерго продавлювала своїм тиском тепло по всім споживачам тепла в місті Суми. Бо в будь-який момент Нафтогаз може сказати: стоп, товариші, ми вам далі вже в кредит не будемо видавати. Ми поспілкувалися з вашими виборцями на вулицях, запитали у них, чи мають вони свої питання до вас, чи, можливо, мають побажання, і деякі з них я хочу, аби ви послухали і відповіли. Ціни на газ. Хай добиваються, вирішують питання. Ціни на газ дуже великі, дуже високі ціни. Тому є можливість знизити. И хай вырешают. Вопрос риторический. Цены на газ. Это же элементарно. Это всех касается. Как минимум коммунальные платежи, чтобы были меньше. Да? С каждым годом уменьшаются субсидии. У нас их скоро, наверное, на следующий год вообще не будет предоставляться. Ну, как-то нужно лояльнее относиться к тем же пенсионерам, которые получают, какая сейчас у нас минимальная пенсия, 1200 или сколько, да? 1400. Ну, просто нереально оплачувати эти платежи коммунальные. Я вважаю, що політики повинні перестати змагатися між собою, хто продасть населенню газ дешевше. Газ має коштувати стільки, скільки він коштує. Він має коштувати ринкову ціну. Якщо комусь, якійсь місцевій раді, бо деякі місцеві ради там вимагали зменшення ціни на газ, хочеться, щоб газ коштував дешевше, нема проблем. У вас є свої доходи, у вас є свій бюджет, дотуйте ціну газу у вашому там місті чи виборчому окрузі. Ми зробили все, щоб населення, яке має невеликі доходи, отримало компенсацію у вигляді субсидій, пов'язаної з підвищенням ціни на газ чи на теплову енергію, яке автоматично відбудеться. Тому я не прихильник того, щоб ми газ дотували, як раніше, з бюджету. Наприклад, в 2013 році, коли ми брали газ в Росії по 300, а населення продавали по 100, умовно кажучи, доларів,
Ми з бюджету видали «Нафтогазу» 10 мільярдів доларів для того, щоб «Нафтогаз» не збанкрутував, щоб у нього були живі кошти. Це фактично призвело в кінці терміну Януковича до банкрутства держави. І зараз нам всі говорять про те, що якщо ви не будете змінювати ціну на газ до того, як ціна коливається на міжнародному ринку, то ви знову будете дотувати з бюджету енергоносії. Тому я вважаю, що це рішення болюче, звичайно, але його треба було давно вже приймати. Газ має коштувати стільки, скільки він коштує. Систему субсидій ми зберігаємо. Нам, як державі, дешевше платити субсидії, ніж дотувати ціну на газ. Можливість поставити вам питання мали також ваші політичні опоненти і громадські діячі сумські. Згідно з Конституцією, влада в Україні належить народу. Так написано в Конституції. Що маємо насправді? Насправді, так зробили наші обранці, що від нас вимагають раз на 5 років прийти до виборчих дільниць і проголосувати. Або за президента, або за депутата Верховної Ради, або за мера, або за депутата місцевої ради. Чи насправді є це народовладдя? Мабуть, що ні. Тому що відкликати президента, відкликати депутата на сьогоднішній день неможливо. Чому нема закону про імпічмент президенту? Чому нема нормального закону про відзив народного депутата? І саме головне, чому нема закону про місцевий референдум, яким би громада, саме громадяни України, могли зупинити дію любого законодавчого акту місцевого або державного рівня, який їм не подобається? Дякую. Я не скажу, що це першочергове те, що треба в Україні. Але я цілком підтримую ідею, що нам необхідний закон про відкликання народних депутатів, мерів, президента, закон про імпічмент. Це справді такий механізм має бути. Він має бути, чи він буде часто застосовуватись, навряд чи. І навіть в тих країнах, де є такі закони, вони дуже рідко застосовуються. Але як дамоклов меч, він завжди має бути. Тому я завжди підтримую ці ідеї і завжди буду голосувати за такі проекти рішень. А самі подати? Стати співавтором? Знаєте, чи були такі спроби за ці 4 роки? Чи робили ви або, можливо, ваші колеги? Я не знаю про такі ініціативи, чи були вони, чи ні. Але я намагаюся... У нас народний депутат, попри те, що працює в Верховній Раді, робоче місце кожного депутата – це його комітет. І мої зміни до законодавства, вони в основному стосуються саме тих речей, які пов'язані з бюджетом, або дотичних. Чи приєднався б я до цієї ідеї? Звичайно, приєднався. Але сам я би... це просто не мій профіль роботи у Верховній Раді. Ще одне питання. Члени просвіти виявили бажання. Значить, у нас відсутній закон про депутатську комісію про офшори. В той час, коли у нас кожен рік осідає в офшорах 1/3 бюджету. Що за 4 роки роботи, вже пішов 5-й рік, вами зроблено по даним законам? І ще я хотів уточнити таке питання, що ви голосували проти мораторію на землю. В той час, коли народ обніщав, значить, за межою бідності, значить, і гарантовано олігархи скуплять всю землю. Питання по офшорам. Президент України озвучив питання, свою позицію стосовно підтримки закону про податок на виведений капітал. Я вважаю, що це перспективною ідеєю. І це те, яке може реально оподатковувати той капітал, який теоретично може бути переведений в офшори. Звичайно, що бізнес навіть в тих країнах, де обмежується перетик капіталу в офшори, він все одно знаходить можливості платити податки менше. Але та ситуація, яка є у нас, коли офшорним компаніям належить 80% всього економічного сектору, який є в приватних руках, вона, це неправильно, це з точки зору доходів бюджетів, це заважає нам їх постійно оновлювати. І коли у нас в країні на першому місці інвестором є Кіпр,
Ми розуміємо, що це просто виведені туди кошти, які потім сюди повертаються. Я підтримую ідею впровадження податку на виведений капітал і проголосую за цей закон. Це перше, по мораторію на землю. Я прихильник того, щоб земля була товаром, щоб людям не забороняли користуватись тим, чим їм належить. Бо фактично ми зараз обмежуємо тих людей, які є власниками землі. Вони цю землю не можуть продати. Вірніше, вони її продають тільки в такий, в сірий, полузаконний спосіб. Що від цього отримує бюджет? Нічого. Що отримують від цього аграрні латифундисти? Все. Вони зараз через різні схеми можуть скуповувати землю, поки немає ринку землі. Тому я не підтримую ідею продовження мораторію. Я виступаю за те, щоб ринок землі у нас був. І це стосується ж ринку землі не державної власності. Це стосується ринку землі приватної власності. Це те, що і так держава віддала вже людям дуже давно. Але досі не створила механізму, щоб такий ринок був. Дякую вам за розмову. Ми ще маємо відео, як ваші виборці можуть звернутися до депутата, до вас конкретно, так, ті, хто проживає на вашому окрузі, власне, з якими питаннями, з якими пропозиціями можуть вони до вас звернутися. Якщо ви хочете звернутись до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян.